каля вашей хаты зупинилися. Кажуть, люди, у вас щось красний товар, а у нас на ваш товар ось купець. Пригожий, статний, на всі руки здатний. Так покажите ж нам твоє золото, що казали, стоїть дорого. Ми його поцінуємо, так нашому приравнуємо. Наше золото, наша молодая, самое наидорожейшее. И она у нас и працовница, на все руки здатница. И она умеет шить, красить, просто ткать, постель белую свати. Так нехай же наша Люсенька, да до вашего равнюсенького, и будет семья добрая и працовитая.